Цього тижня у нас основне завдання, і це було предметом розмови на апаратній нараді обласної державної адміністрації, це підготовка вже до новорічних свят. І основна увага буде приділена 19 грудня, це святкуванню Святого Миколая, доручено кожному керівнику територіального органу центральних органів виконавчої влади, так само, як і керівників управлінь, відділів обласної державної адміністрації, відвідати і дитячі садочки, і сімейні будинки, і будинки сімейного типу, особливо незахищені верстви населення, дітей-інвалідів, дітей, які сьогодні є підопічними інтернатних установ. Тобто, щоб кожна дитина Буковини відчула оце свято і що Святий Миколай під подушку поклав їй відповідний подарунок. Також 19 числа я планую особисто відвідати багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей на вулиці Вінниченка. Це буде о 14 годині. І о 17 годині, до речі, також 19 грудня, ми відкриємо, це міська рада буде робити, так, але за нашою участю відкриємо Різдвяне містечко на Соборній площі і запалимо новорічну ялинку Буковини. До речі, це Різдвяне містечко, так само, як і каток, на якому будуть на ковзанках кататися безкоштовно діти, зроблено за позабюджетні кошти, тобто за спонсорські кошти. По секрету скажу, що це допомога Дмитра Васильовича Фірташа, і я вдячний йому за те, що він опікується і дітьми Буковини, і сприяє, і допомагає так само, як допомагає і нашому обласному театру, і нашому Чернівецькому національному університету. Також серед подій, які фактично є подіями цього тижня, бо сьогодні вже буде оприлюднено офіційні результати виборів. Ви знаєте, у нас в двох районах області, в Кісмайському і в Глибоцькому районі, проводились вибори позачергові сільських голів. Це Давидівський сільський голова Кісмайського району. Я хочу привітати всіх, бо за попередніми розрахунками перемогу отримав Прунчак Михайло Васильович, це висуванець партії регіонів, який набрав 64,77% голосів. Також Треблечинським сільським головою Глибоцького району став Сака Валерій Федорович, який набрав 79,2% голосів. Це ще раз підкреслює те, що є сьогодні довіра громади Буковини до тих висуванців, яких рекомендує партія регіонів, які є конструктивними людьми, які будуть сприяти розвитку територіальної громади, за що я щиро вдячний всім виборцям цих двох сільських рад. Також цей тиждень ми так само проводимо підготовку до нового року і підбиваємо підсумки роботи економіки. Робимо так, щоб наша область, як і всі попередні місці цього року, займала передові, одні з передових позицій в Україні. Впевнений, що Чернівецька область в аналогічний спосіб завершить 2013 рік і розпочнемо 2014 рік, а для наших бюджетників приємна звістка. Прийнято рішення, я спілкувався з Кабінетом міністрів України, на сьогодні є можливості державного бюджету для того, щоб усі бюджетники отримали грудневу заробітну плату до нового року. І ми це зробимо. Що змінилося від минулого тижня? Перше питання – це чи все-таки прийшли гроші в театр, до театру, як ви говорили, через банк? Друге питання – чи все-таки вручили вам страйком ту резолюцію, про яку ви говорили, що дуже хотіли ви її бачити? І як ідуть зараз роботи на перинатальному центрі? Дякую. Почнемо з перинатального центру. На перинатальному центрі зараз працюють бригади. Я написав звернення до Кабінету міністрів України в зв'язку з об'єктивною ситуацією, з тим, щоб нам перенесено було ті кошти, які через казначейство не пройшли цього року, щоб перенесено було в бюджет 2014 року, щоб ми їх змогли використати в 2014 році, тому що, назву вам цифри, всього було перераховано 86 мільйонів, з них освоєно, ми плануємо зараз освоїти в поточному році, і думаю, що це нам вдасться, близько 47 мільйонів гривень.
різницю, і зараз є розуміння керівництва національного проєкту, щоб різницю нам як перехідні кошти дали на 2014 рік, щоб ми в 2014 році перинатальний центр зробили, і він обов'язково буде зроблений. Стосовно коштів, які перераховано за сприянням Дмитра Васильовича Фірташа, так, ці кошти перераховані, платіжки є. Я думаю, що цього тижня вони надійдуть уже безпосередньо на рахунки ті, які було вказано, бо ми ще працювали над тим питанням, бо ви знаєте, по університету не дали нам добро іти не через казначейство, а через комерційні банки, то ми відпрацьовували той варіант, що якщо є угоди між університетом з конкретними підрядниками, щоб можна було ці кошти перерахувати безпосередньо тим підрядникам, які будуть виконувати роботи. І сьогодні ми вже завершуємо цей процес. Якщо так буде, то я думаю, що це буде найбільш оптимальний варіант для того, щоб ми перерахували університетські кошти не на казначейський рахунок університету, бо якби долю цих коштів можна передбачити, а щоб ми ці кошти могли перерахувати на підрядників, які будуть виконувати роботи. Бо для нас же головне – це виконати роботи. Роботи по ремонту двох дахів в Чернівецькому національному університеті, ті реставраційні роботи, які будуть проводитись в театрі. З театром у нас проблеми немає, тобто ми там абсолютно спокійно себе відчуваємо. Я впевнений, що так воно і буде. Щодо резолюції, яку минулого тижня прийняли, яку нам показали, що дуже би хотіли бачити документи в руках. Чи отримали? Документи не отримали, тому що, ви знаєте, от знову ж таки поділюсь своїми враженнями. Я сам демократична людина, мені самому навіть драйвово так подобається, коли приймаються якісь оригінальні рішення. Але коли вони приймаються настільки оригінально, що ти не знаєш, як їх на що одягнути, так? І як до чогось притулити, треба, щоб перш ніж писалися якісь резолюції, щоб попрацювали трошки хоча б юристи, хоча б на рівні студента першого курсу, які би розумілися, що таке Конституція України, що таке законодавство України і що таке міжнародні зобов'язання. Бо якщо ратифіковано Україною відповідну хартію місцевого самоврядування, це хартія Європейського Союзу, то відповідно до Конституції України це законодавство більш високого рівня, ніж національне законодавство. Тому треба спочатку почитати європейські закони, потім приймати резолюції. Як емоційний такий сплеск, я це сприймаю абсолютно так нейтрально. А як керівництво до якоїсь дії і в який спосіб це робити, у мене лишається моє запитання. Нехай назвуть хоча б одну європейську країну, де в такий спосіб щось було. І давайте навчимося всі разом спільно виконувати Конституцію і закони України, бо правовий нігілізм – це не є найкращою рушійною силою навіть під час таких соціально-політичних процесів, які відбуваються в Україні. Голова обласної державної адміністрації, він діє відповідно до законів України і інших регламентуючих інструкцій. Голова обласної державної адміністрації є людиною, призначеною президентом України, і покинути межі Чернівецької області я можу тільки за особистим погодженням з президентом України. Тобто для того, щоб мені виїхати, треба мати підґрунтя для цього, або виклик в Кабінету міністрів, або інші відомі всім речі, і після цього взяти погодження. Так само, як і виїзд за межі України, це тільки з особистого погодження з президентом України. На сьогодні я не планую звертатися з таким клопотанням до президента України, бо рахую, що голова обласної державної адміністрації має забезпечувати життєдіяльність області тут, на місці. І для мене сьогодні більш важливим є питання виплати заробітної плати бюджетникам за грудень місяць до кінця цього року, тобто не в січні, як це передбачено за всіма показниками державного бюджету, а щоб можна було людям по-людськи, нормально, гарно закрити заробітну плату, щоб вони гарно відсвяткували новорічні свята. Для мене це більш пріоритетне завдання, ніж поїздка на Майдани в Київ і брати там участь. Для цього у нас є партійні організації,
від Чернівецької обласної організації партії регіонів люди виїжджали на Майдан. Рознарядки не було, це було за бажанням. Наскільки мені відомо, зараз відбувається підсумок, від 500 до 700 людей брали участь в цьому заході. Дякуємо, колеги. Якщо запитань більше немає, всім хорошого. Дякую вам. Хорошого тижня. Дякую вам. Побачення.